Бажаємо усім здоров'я. Сьогоднішнє відео про те, як ми виплавлюємо віск із старих і темних стільників. Рамки очищуємо від темних стільників, наливаємо 3 літри води, набиваємо повне відро стільників темних і ставимо на вогонь. Кип'ятимо 1 годину, перемішуючи. Потім проціджуємо через бавовняний кропив'яний мішок на дерев'яному пресі ручному. Ця робота пов'язана із підвищеною небезпекою. От, гарячий віск. Тому дуже потрібно обережно поводитись. Далі буде відео.